Бориська гра, Червоноград Нововолинь. Отже, сьогодні якби тренувальний матч, але він може показати, наскільки готова червоноградська команда, правильно? Як вас звати? Далі. Все, дякуємо за коментарі. Як вас звати? Команда ФК Шахтар. А, як звати? Андрій. Готові до сезону. Багато спарінгів вже товариських ігор. Зараз набираємо форму і готуємося до сезону. Будемо надіятися, що скоро він відновиться. Виходить, ми ще не дограли друге коло. Друге коло. Так, бо доіграємо друге коло, а там вже я не знаю, що там. А ще кубок буде. А ще кубок. Кубок області. Часто ви проводили матчі з Червоноградом? Майже, з Червоноградом один раз грали вже. Програли, надіємося, сьогодні реванш візьмемо. Ми програли їм ось десь неділі три назад. Сьогодні буде реванш. Думаєте, так? Надіємося, буде хороший спарінг. Тут у вас. Іди в руку, батька, впереди. Я замену, ты не знаешь, что я не готов. Я нафига.
Бо як повняли, то зразу слухи дійшли. Дай, любой, я потом тебе.
Рішуть! Он Стоїмо. Мяч сватом, є. Лінія, лінія. Можна.
Кострицький, да? Турненький. Кострицький. Як? Кострицький. Тимчик, як? Марш, дровки, шиша, марш, кушай. Сам, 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 сам
Перед м'ячом, перед м'ячом! Суддя видно, за кого сразу. Не ті, то ж кажу. Лицем, лицем! Я себе аж купил.
Це там нічого не було. Там все поле зробили. Яма тоді засипала, то не було. Далі? Та ні, воно вже довго так, типу, гарно стрижують, гарно заросло воно. Там у нас їх завжди пара. Ближе, ближе, подойди!
Давай, давай! Yeah.
Васька, є під тобою. Здрасте. Давай,
Мабуть, гол. Отец, давай! Герман, он выход покажи. Здорово. Ты сюда мы идем. Давай. Дай серединку. Черчик, блядь, уярить це вообще. Тут закрили, тут! Я тебе, що я можу, бо воно дивно. Я, блядь, перезану, то я не знаю. Лато, гравця, до гравця! Тут сидіння, сколько є. А він їх жав. Одразу вдирає. Розбирайте, зразу! Серединка! Середина! Яка в день? Скільки день грав? 3.15. Там вже ти свистів. Бабуть. Грає,
Піджимай, піджимай! Це багато. Хіба двоє носків всуне, знаєш? Ти готовий вийти на заміну? Готовий. Як вас звати? Руслан. Скільки років вже займаєтесь футболом? Не знаю, десь 6 років. В якій команді грали перед тим? Я тільки не грав. Давно тільки футбольне життя не носило. А остання команда, яка була перед тим? Саша Птицького. З Пласками. Це мій агент. Це мій агент, всі питання до нього. Зрозуміло. Як вас звати? Руслан. А фамілія? Грабовський. Все. Чи ти готовий забити сьогодні гол? Головне забрати, защитник центральний. Який в тебе ріст взагалі? 92. 92. Який в тебе футболіст кумири? Часом не Ібрагімович? Ні, Ібрагімович більш атакуючий футболіст. І такий там центральний защитник, всяких там Варани, Серхіо Рамос. А ти граєш де, в захисті? Центральний защитник. Центральний защитник. Але в атаку підхоплюєш, йдеш? Так, та якщо нападаючий не може справитися, то треба виручати. Чи головою ти любиш забувати? Так, головою граю. А через себе? Через себе. Через себе б'єш? Через себе. Якщо на штрафні, то б'ю. Головне не свої зрізати. Сьогодні товариський матч. Що можеш сказати після першого тайму, твої бачення? Поле трохи не... Не покошене, так. Поза полем взагалі не дивиться. Дуже важко йде гра. Адміністрація взагалі не дивиться. Не покошене поле, не ліній немає. Тобто є зауваження щодо цього питання? Так. Да, наступна щоб... офіційна гра у вас коли відбудеться? Щось зорієнтуєш? Не знаю, коли починається цей сезон. А що в першому таймі сказати? Що одна і друга команда хороша. Але технічно, мені здається, Червоноградський Шахтар був кращий для мене, на мою думку. На вашу думку, як? Так. Да, та що в нас моменти, що в них є. Зараз побачимо. Виграє сильніший, кому більше повезе. Що в загальному, ти, як ти вважаєш, чи потрібно Червонограду взагалі футбол і взагалі розвитку спорту? Як ти вважаєш, чи треба вкладатися в спорт в місті Червонограді? Звісно, то смішно. В такому місці немає футбольної команди. Футболістів дуже багато. Такі граючі, вони всі, хто там в Сокалі грає, хто по різних командах йде. А в Червонограді не грають, бо тут, як сказати, немає команди. Чи ти би хотів, щоб той стадіон був краще облаштований, і роздягальні були кращі, і взагалі і спорткомплекс запрацював комплексно, і басейн, і все? Так. Це... Все є. Для щоб футболу грати, все. І стадіон, і одне поле запасне, і друге, і спорткомплекс. Для все є для того, знаєте, в вищих лігах командах немає таких умов, але просто за тим всім треба дивитися, щоб фінанси були. Буде фінанси, буде футбол і буде футболіст. Все, дякую. Кому дякую можеш вам передати успіхів? Побажання якісь? Успіхів. От Жабі може передати успіху. Вітя, Михарчук. Вітьок. Оце і хлопчина. Парослав дай прес, так. Да. Підійдіть до нього. Він на контору переважно грає. Віть. Це буде в ефірі, я думаю. Він більше такий на контору, один експерт, всяка така. Скинь дідос. На таке поле не можна футболістів випускати просто. Тут корову пости, розумієте? Барані. Хто має стригти це поле? Ну хто, я думаю, є керівництво стадіона. Щоб наступні гри були підготовлені. Звичайно, то якісь товари. Люди приїхали з Нововолинська, куди вона запустити. Краще на запасне було б вийти там вчора покосити. Якщо ми не можемо прийняти людей, наші їх запрошувати. Як вам сказати, з футболом ми не дуже заскочилися, бо ми самі маємо команду. А яка у вас команда? Я хлопці грають, як ти казав. А яка у вас команда? Я колись грав сам за Острів.
А зараз? Сам з острова, а зараз в Куличкові ми граємо. Тобто весь сьогодні район. Був матч, відбувся, переважно в неділю відбуваються матчі? Ну, так, ми сьогодні просто не знайшли суперника. Ми були тільки щойно в Соснівці, Соснівка грала з Сільцем. Зіграли 3-2, Соснівка виграла, і тепер приїхали. От, бо нам сказали, що тут на 3-ю годину. Ми думали, а тут скорше почалося. Зрозуміло. Представтесь, як вас звати? Мене? Тишик Роман Михайлович. Зрозуміло. Що можна сказати що, за футбол у нас на Львівщині і взагалі на теренах Сокальщини і Червонограда? Що треба докласти, щоб він був кращий? Ваші якісь зауваження взагалі? Зауважень є багато, я їх не буду озвучувати, бо це, ну, ну але якщо їх ми дуже не... багато. Але якщо ми але не будемо озвучувати... Але саме головне, що, наприклад, якщо на Сокальський чемпіонат, то треба, щоб була організація хороша. Хороша організація, хороший організатор, хороший підбір суддів. Тобто, ну, людський є фактор. Люди, є навіть бажання, а людський фактор. Хочуть грати. Але якщо людський фактор, якщо зауходити, чи в нас є професійні люди, які вміють це виконувати? Ну, наприклад, судити, організовувати, збирати людей. Давайте так, вибачте, я не буду нікого судити, я не буду казати, розумієте, чи є, чи нема. Не мені то судити, розумієте? Не мені. Я з тих, що в нас, як то є кандидати, ми вибираємо. Те, але ви вважаєте, краще. Що можна досконалюватись? Досконалюватися завжди можна. Нема нічого ідеального. Зрозуміло. Вас сьогодні бачу позитивний настрій і футбольний. Я бажаю вам успіхів в вашій команді. І взагалі, я думаю, що в подальшому ви не тільки докладете сил для розвитку вашої команди, але і взагалі регіону. Ми так і працюємо над тим. Все, успіхів вам, дякую. Дякую вам також, все найкраще. Саня в банк. Не можна йому дати. Я по Маш, давай сюда. Свежая кровь. Мудрик на який позиції став. Кучерявий, кучерявий. Давай. Давай, малі були двоє. Ти зарплату чим береш? Тими, щоб у вас крутити? Голова, Коля прийшов до тебе подивитися. Або є вона. А ви так довго за мячом ходили? 30. Мені пішли, скільки прийшли? Та вже вдома був, малого закрив хати. Мені тато дощ падає. Дітя нападаючий? Ні, що там? Бачите, у вас немає того хоря. Кара. Яка? Чуєш, це що за Білайн на ворота поставив? Коса. Білайн. Та горі-горі, що ж ви думаєте? Ти теж був на дірвані. Ні, там налоги. Ну, якщо зліво і вдарять, то вони вже і так йдуть. Так правий був на дорогу. Е, пацани, давайте пацани. Не трогай. Ні,
голосу можна було чути. А, він це не видував, так? О, хорош, хорош. Ох, блядь, давай! Там, да! На опыте. Мудрый. А что, ему скажи? Ну, блядь, за канал. Так, лицом, розорвали його легко. Ми зараз вниз розпадаємо. Значит, ты сегодня ничего не постоял. Thank you.
Що, порожнурки? Порожнурки? Паша, молодець, здорово. Головой. Вот так.
Ваня, шпас. Видите, блядь, что видите там особо не а надо. Я ведь вообще не бачу, где это? Что, я не врывал? Татары. Пару стоял в тюрьме. Вообще не знаю, что это было. Не понимаю. Кто был? В Баварии тренерском. Короче, нитками привязывали. Коли Гвардіола принес. Вышла! Что ты карту не идешь? Сіка. Він на тренуровках нам подходить. Заміна. Не було? Хто би? Що ж жовтий не проти? Що ж? Що? Не встигаємо туди, то вже сідаємо, йдемо туди. Пане! Тарідзе? Yeah.
Зарісся, хто відважить? Максим, Максим!
Іди туди, Мудрик, туди на карточка, правильно. 3.52. Подъема йди вдаль. Забери. Руда, йди вдаль. Покинь далі, покинь далі. Хто? Тара. Степанов тебе забере. Нехай вдари, це ігра така, поверняк, да. Результат не висить. Хорош, мій друг, хорош. Ти помішав. Так, помішав, молодець. Ну таке, можна було не свісти. Можна було не свісти. Так, то що, пара, два удара по уроку, так? Ну, я. Один защитник. Діагональ, Саша. Чули, він на тренировках, ми вже постійно видали. Так що, що він тут забив, коли він посмішає? Йому тут вже ніхто не мішає. Дома ти пора, надо було сразу брати удар.
Хорош, Дуда? Як вратарь може ставити м'яч, ти Хлопці, що скажете, вже 3-0. Супер. Шахтер молодець. Що поміняло в другому таймі? Від тренера. Заміни. Заміни? А стандарти? Тренера, в тренера спитати. Вон там тренер є зверху. Освіжили заміни. Півкрока, бля. Там жопа, блядь. Блядь, не те, что же.
Я бачу гол уверенності, коли були той стандарт, який був посилений. Ми пропустили, то було б на такий. А другий ще уверенніше залишили. Быстрее, Рома, блядь, через 3 часа. Вадим, я уже здесь. Сами, ты сами. Сам бы. А на Таник. Диви, Витя один. Крикни йому, хай відкривається. Стоїть там, спить. Давай на Таріку не давай. Це все за чого? За того, що вчора на режимі вже. Це за того, що хоч... Хорош. Там, диви, Рома. Що 4-0-4, це я знаю. Ну хорошо, давайте читати. Коротше, зараз 35-й. Ну, Атарик. Атарик не давати. Сам бий. Пас! Тут кучка і там кучка. Вернулись. Доктор, скільки коли забирає. Да. Провансальку. Там тут чуть-чуть
Вставай, кажи! Походу, його там цепляв добре. Вставай, що там валяє. Опа, второй шанс. Там не підці, блін, ну тільки можна, блін. Ти дворит? Так. Бачу, не там втратити навіть. Там би підбіг. Менше в Барселон набігає. Він робить такий, блядь, рибок, щоб піздьок. Ей! Ти шариш, так? Вже й ту зараз. Разі, що вратарю погано став. Коротше, походу на Волинську фізично більше рамки. Тобто нормально. Трансом класно, тут там виграли, чуєш? Я не знаю, хто перед тим програєте. Лева нога! Ну що робить? Блять, тут не Тарік. Таріку не давай. Пас! Сам не бей. 3-0. Та я ж сам викупаю, ти можна забути. Він же викупає, що блять, ти вилазить. А це попадок. А що й собі, то три. А це сотка пищі. Хорошого, ма, хорошого. Старі подавай. Суддя, время. Юра, поміняй Таріка чуть. Кто хочет забить? Кто хочет забить? Нападение, кто хочет выйти? Да давай, да давай! Да давай, хай стоит, заебись. Бей, бей сам, сам бей. Сам, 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 сам. Блядь, выбей. Фу, блядь. Есть через зад! Не спеши, я бей. Все назад, в воротарю. Вадя, Вадя, Вадя! Мяч! Корова! Супермен! Кулаками! Справа! Тарік є! Тарік! Сам! А ти грай! А ти грай!
хорош. Стріляє. Бач, Тарік остався. Ні, не йде. Сам бий! Сам бий! На пол давай. На пол давай, на пол давай. Да, так я постоянно, да, просто так. Вбивать. Не старику кожен раз, блядь. Там вратарь даже. Я думаю, як побачу, все ці охуєш. Суддя, свисти. Время! Количество может прийти в качество. Вынос, вынос, вынос. Все, заебись. Хорош. Бля, ты просто стоишь сюда, так, блядь, нечестно. Бажа. Момент там же нам беспечен. Бажа, я... Иван, там было 3-1. Да. Вище, вище, вище. Все, все поправки. Заміни зробили. Чи вже накопичилася, усталась така ігра? Але ви в загальному задоволені сьогоднішнім матчем, що він пройшов і відбувся? То, що він відбувся, задоволені, а йому то, що ми не виграли. То, що ми не виграли, це незадоволені. Як ти, я бачив, ти вийшов, типу, пару таких було моментів, що ти показав свій клас, якби, ну, на мою думку. Чи в загальному, скільки ти вже часу займаєшся футболом, в якій команді до того займався? 10 років вже граю в залі, грав за першу школу, там ми тренувалися, тут бігли і потім на велике перейшли, за Фенікс грали щось 3 роки, 3 сезони. На область відіграли, 3 рази перше місце взяли. В вищу лігу мали виходити, але щось команда розпалася, і все, і команди нема зараз. Ще раз представся повне ім'я по батькові. Артур Гончак Андрійович, 15 років. Розумів. Чи ти би хотів би після, ну, щоб червоноградський футбол розвивався, був кращий, і взагалі
мав кар'єрний ріст в подальшому, щоб наші футболісти з Чорнограда йшли в великий футбол, як ти вважаєш? Було б добре дуже, якщо б росло все ріст, це все в професіональний футбол все йшло, то було б дуже чудово. Зрозуміло. Що скажеш в загальному, як сьогодні матч відбувся? Перший тайм чорноградська команда трошки технічно була краща, але в другий тайм щось помінялося. Оцей забитий гол трошки змінив, як би сказати, ініціативу, і Новолинськ взяв в руки і стандарти, трошки покращились в них, і вони другий гол забили. Що ти скажеш, як там? Як команда перший тайм добре відіграла, другий, я не знаю, напевно, цей гол помішав, і розслабились, і все, і пропустили два остатні. Чи ви на слідуючу гру будете готуватися краще, і це буде вам, якби, уроком, це тренування? Будемо помилки відпрацьовувати, які там, будемо дивитися, що де помилки були, будемо відпрацьовувати все на тренуваннях. Все, успіхів тобі, я сподіваюся, що 16-17 років можна тебе побачити в великій команді, наприклад, або нашої прем'єр-ліги, або, наприклад, може, за кордоном. Звичайно, це вже залежить так само і від тебе, і від багато інших факторів. Успіхів тобі. Дякую. В загальному футбол мені сподобався. Хто дивився цей футбол, успіхів, всього найкращого.